Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроша, і ми продовжуємо проходити Fallout 4. А це відео було записано на моєму Twitch-каналі, посилання на котре я залишаю в описі до цього відео. Заходьте, буду радий вас там бачити. Кожен день о 18:00 починається стрім. Також хотів би вас попросити поставити вподобайку та написати коментар під цим відео, щоб як можна більше людей побачило його. Також, якщо хочете підтримати цей канал, то всі посилання є в описі до цього відео. Беріть собі щось смачненьке та приємного перегляду. А ми знаходимося на даний момент в інституті, йдемо виконувати завдання затримання, поговорити з батьком. Я не знаю, будемо ми його справді затримувати чи ні, яким чином це буде відбуватися. Якщо ми знаходимося в інституті, як я його затримую, мене тут всі синти наб'ють. Є інсайдерська інформація, ще віддати голографічні записи Стурджесу. Це ті голографічні записи, котрі ми отримали в інституті. Ну поки що йдемо до батька, поговоримо. Так, мені не сюди, до батька мені якось... Він десь... Де він? Він тут знаходиться. Я не знаю, зараз подивимося, зможу я так пробігти чи ні. Десь туди. Ще вище, окей. Ще на плюс один вище. О, батько, вітаю, як справи? Ну що, ось тобі довелося подивитися на інститут зсередини. Що скажеш? Вибратися на поверхню не вражає нічого особливого. Чудово, ну просто скажемо чудово. Дивовижні технології, нікому на поверхні на думку такого не спало. Я радий, що тебе вразили наші здобутки, нічого з цього. Так, зрештою, все, що ми робимо, спрямоване на досягнення однієї єдиної мети. І ця мета – нове людство. На жаль, поряд із досягненнями неминучі провали. Наші синти – дивовижні створіння, але без належного контролю вони можуть становити небезпеку. Ми вклали у розробку тіла та розуму синтів дуже багато зусиль. Вони впритул підійшли до межі появи свободи волі. Знищити їх всіх. Ну все, як завжди, геніальний винахід виходить з-під контролю. Все в свою чергу. Я зараз тобі поясню, як ми вирішуємо ці проблеми. Один син, що втік, очолив якусь банду в Ліберталі. Йому стерли пам'ять і змінили особливість. Тепер він вважає себе людиною на ім'я Гебріел. Рейдери під його керівництвом вбили безліч невинних людей. Я відправив до Ліберталі мисливця. Тобі треба буде приєднатися до нього і разом повернути контроль над... цими синтами, боже. Вивести його з ладу, стерли пам'ять? Ну давайте, ми повернемо його додому. Так, буде краще для всіх. Не тягни, цей син дуже небезпечний. Зволікання може вартувати людям життя. Мапу оновлено. Так. Дивимося, де це знаходиться взагалі. Верф на Ханта, боже. Як мені туди це обігти треба? Дуже... Чи плавати почнемо? Давайте тоді так. Швидкий перехід. Подивимося, що буде. Не знаю, вибирати інститут чи ні. Це, ну, якось... Ну, от вони винні, от, наприклад, в тому, що ці рейдери з синтом в голові повбивали. О, це що таке? Вау! О, привіт. А тебе не було зі мною в інституті чомусь? Так, мені треба от туди. Це ж вони винні в цьому. От що тут відбувається? Що ці рейдери повбивали всіх. З синтом в голові. Тому що якщо б не було синтів, не було проблем. Логічно, логічно. Я не знаю, мені саме головне, щоб я там виплив. Знаєте, в чому ще проблема? Я знову пливу, і в мене немає набоїв. Хоча набої з'явились на гвинтівочку мою. Котра енергетична. Я ж набої та позбирав. В інституті. Треба було у того тіпочка купити набої. Я щось знову забув про ті набої, боже.
Ношу з собою 6 видів зброї? Чи 5, чи 6. І тільки на одному виді в мене є набої. От геніально. Да, тут немає, тут немає. Ну, тут що з'явилось. Так, окей. Тут є. А, ну і тут трішечки. Так, окей, тоді що, беремо це? Куди нам? Десь сюди треба. Так, F5. Там гелікоптери, я чую. Що вони хочуть? Вони знову з кимось стріляються. Опа. Нормально. А ми вчасно. Так, а він тут вже всіх повбивав? Ой. Гелікоптер сюди летить, чуєш? Ти не виходь поки ж. Блять, вони висаджуються, серйозно? Так, це погано. Це що таке? Консоль відчинив. Треба, по-перше, антер-1. І відбивні з'їсти. Так, F5. Я готовий до роботи, сер. Ти, мабуть, той самий мисливець? Так, сер, мій номер X688. І я вже нейтралізував охорону периметра. По вашому сигналу ми можемо почати штурм головної бази. Ми з цим інститутом вже і так по вуха замазались. Хороший боєць нам точно не завадить. Відомості про синта. А що ти можеш сказати про цього синта? Номер 90 забарикадувався в будівлі на верхівці прикинутого свого вантажа. Напевно, з ним його найкращі бійці, теж вони. Тож вони чекатимуть на нас. Ну що, йдемо? Ходімо. Слухаюсь, сер. Пайпер, це не сподобалось. Чому? Як мені її зрозуміти? Ой, дурний. Ой, там хтось вже в мене стріляє. Що їй подобається, що ні? Історії всі до цього, котрі пов'язані з синтами, їй сподобалися. Що їй зараз не подобається, я не знаю. Що вона від мене хоче, та жіночка? Чи цих жінок реально, ну, не зрозуміти. Тут граната летить. Де, хто тут в мене ще стріляв? Горить. Я бачу, як ти палаєш. Пем. Помирати буде сьогодні, ні? Ліберталія. Те, що вони горять, потрошки їх, їм шкоди наносить, але не так багато. Але хоча б потрошки, так, на прискоренні. Ось, в неї якийсь кулемет, чи що то таке? Критуємо. Ще раз стріляємо. Ать нормально вона... Ой, чую, зараз жахне. Там в когось товстунчик є. Ну, якісь вони неадекватні, ну чесно. Ну який товстунчик? Тут ядерного міні-заряду тільки не вистачало, от чесно. Я думаю, кого-кого не вистачає? А, ядерного міні-заряду. Так, ще сейв відчинимо зараз. Імпульсна... Так, міна. Короче, все позабирав. Де той дурний? А їх ще і ці валять, чуєте? Окрім того, що ми сюди прийшли, так ще і братерство Сталі допомагає. Хоча братерство Сталі з інститутом не дуже контактують. Я б навіть би сказав, що вони просто вороги. Цікаво, цей гелікоптер в мене буде стріляти чи ні? Так, мені треба отсюди пробігти.
Просто, знаєте що, побіг сюди, бо подивитися, що тут. Ой, Пайпер впала. О, гелікоптер впав. Куди нам? Так, сюди, ходімо. А тут був один боєць. Тут він, да, ось він. Так, набої. Де той придурок? З товстунчиком. Де він? Опа, зліва побачив одного. А, може він оце був? Ча ні, наче. Я не влучаю, чи що? Чому воно вище летить? О, по-перше, я ще б трохи і помер. Це по-перше. О, тепер я влучаю, наче. Якось дивно було. Прям максимально. Я чомусь перші свої постріли не влучав в нього взагалі. Чомусь воно вище летіло. Так, а в них тут на кожному острові щось є, якісь плюшки. Так, Enter 1, ментат, скотч, гайковий ключ, дякую, не треба. Так, що в тебе? Якось ходить тепер. Чи це через те, що ми по сходам ходимо? Якось дуже повільно. Можливо, це так і треба, а можливо і ні. Так, нам от туди начебто треба. Так. Оп-оп. Подушку забрав, схоже. Телефон навіть забрав. Нічого собі. Телефон є. Ми туди не пішли ще. Та може щось бути, мені здається. Так, турельку вбили. Давайте підемо туди. Подивимось хоча б. Якщо ми вже тут. Ану, посунься. Що взагалі туди ще можна піти? Так, я можу там взяти. Оп. Ого! Ого! Недаремно, недаремно. Може тут пупс буде десь? Кого стріляють? Це хто такі? Я чомусь їх не можу взяти к'юшечку. Я їх бачу, але к'юшку вони не беруться. А, це тому, що вони, мать його, з братерства сталі. Да. То наші друзі були старі. Я не знаю, тепер вони зі мною будуть спілкуватися чи ні. Оце цікаво. Ну мені здається, що будуть. Що я тут нічого такого їм поганого не зробив. Ну вбив одного. І що? А вони що, дізнаються? Він помер, як... Що, про нього хтось розповість чи що? Термінал є. Чоловіче, ну навіщо таке робити? Ну сидиш там, сиди мовчки. Так, як от сюди потрапити? Так, радіо вимикаю. В них дуже багато тут гранат, набоїв різних. В них тут прям такий склад гарнюсінький. Так, давайте, щоб я не впав, я повернуся краще. Зроблю збереження. А, то манекени, боже, я вже стріляти хотів. Оп, оп, оп. Нормально, лут... Луту тут вистачає. Можна пірнати навіть у воду. Цікаво, вони пірнали? Що таке? Куди впав?
Цікаво, я таким чином на той корабель потраплю чи ні? Туди, куди мені треба. Так, турелька, відвали. Ау, ау, ау! А як? Я симулятор використав. Я встиг використати, але мене хтось ще вбив. І прям дуже сильно він мене нажахав. Чуєте? Добре, що я тут хоча б збереження натисну. Так, давайте, що ми тут лутались, да? Потім залутали отут чоловічка. Тут набої були в нас. Іначе все. А, отут ще стимулятори. Чи що тут? Виходь. Я влучаю в нього чи ні? Да, влучаю. Ну, наче... А, ні, ще цей залишився, як його? Оця от фігня. Все, тепер нормально. Тепер наче всіх побували. Гвинтер, Адикс, жетони. Так, чоловіче. Давайте мені все своє, свій лут. Ти мені теж віддай, дякую. Ти віддай. І ти. І дякую. Я вам сказати хотів би дуже сильно. Ага, ми сюди могли зайти. Так, ну туди я не хочу йти. Я не знаю, там взагалі щось є. А от сюди треба. Сюди вже треба бігти. Поселенець, чуєте? Вони тут нормально їх повбивали. Манекени манекенами, а поселенці поселенцями. Їх тут багатенько. Прям дуже я дивлюсь. Я забрав щось, що не треба було забирати. А скільки вас тут? Одного у воді воно тримали. Так, зачекайте, F5. Щоб не впасти, бо тут я по такій дорозі йду, що не дуже впевнено. Не дуже я впевнений взагалі, що я туди дойду. Так. А як мені туди потрапити? Чи куди мені взагалі треба? Так, я знайшов лут. Лут я знайшов, це добре. Мені от туди, а як туди потрапити? Так, це вже стріляє в когось. Знаєте, в чому проблема? Мені тут ховатися нема за чим. То щось полетіло, чи мені здалось? Якщо не вибухнуло, то значить здалося. Ну я нікого не бачу. Якось треба туди потрапити. Оно. Оно човен. Коротше, вони туди, схоже, на човні потрапляли. А я можу тепер вилізти, чуєте? Бо я можу тут вилізти. Заспокойся. Так, з викидним ножем йшов на мене. Серйозно, ти бачив мене? Якась кнопочка. Що робить? Подругу викликає. Заспокойся. Ой-ой-ой, ще один. Ти реально рейдер-псих якийсь. О, симулятор у рейдера хоча б є. А ви що там, по черзі виходите? Це і в шоломі. Та я з цього боку. Щось підібрав, він пістолет підібрав. Ви бачили? Хто так робить? Вибіг
А, це він з товстуном бігав. Це він в мене стріляв з товстуна. Чуєте, от пацюк який. Так же ніхто не робить. Так, набої закінчуються. А, і F5-очку треба натиснути. А, я тебе не помітив. Треба влучити, ну... Ні, не то. От тепер то. Так, будильник, дякую, не треба. В них десь повинен бути журнал. Не впевнений я, що тут є пупс. А ми їх вже давно не знаходили. Але журнальчик, мені здається, тут має бути. Причому журнал, скоріш за все, наука. Тому що тут історія пов'язана з синтом. Ну ось який. Ні, посібник із таємних операцій. Що він дає? Вас буде важче виявити в режимі потайного переміщення. А, ну окей. Я думав, що буде журнал наука. Бо все ж таки історія в нас пов'язана з синтом. О, сейф. Давненько я такого нічого не знаходив. Зараз побачимо. Нам сказали, що наче синта треба привезти живого. Яким чином? Я не знаю. Я забрав клейстер, здається. Він мені ну, нафіг не потрібен. Оп, набої. Так, ну ми майже, коротше, прийшли. Зараз ми подивимося, що тут. Може тут реально пупс буде. Ну а чому б ні? Так, бурбону це вже збирати не дуже хочу. А так, в принципі, така локація мені сподобалась. Луту тут прям реально дуже багато. Так, F5. Капітанська рубка. Можливо, ми якось треба переконати. Одну хвилину, сер, мені потрібно повідомити. Я слухаю, я дам вам код скидання. Якщо він почує цю кодову фразу, його розумові процеси зупиняться, і він не зможе чинити опір. Потрібно буде сказати скидання до заводських налаштувань, далі код авторизації гамма 71 епсилон. Епсилон. Окей. Так, а де ми? А, ми зайшли вже. Вау. Гаразд, дякую. Сигари, чуєте? Навіщо йому сигари? Це ж син його. Навіщо роботу сигари? Хоча, може, хтось з рейдерів любив попалити. А можливо, і ні. Так. Технічна документація. Термінал Гебріела. Армійська сумочка. В принципі, нічого. Чесно кажучи, я вже забув, що мені треба сказати йому. Щось, типу, скинути до заводських налаштувань треба, по-перше. А по-друге, щось, якусь фразу ще. Куди мені? А, мені сюди до гори, давайте. Йдемо, йдемо говорити з синтом. Ну що? Судячи з вашого спорядження, ви двоє з інституту. То що, справи в інституту геть погані, коли він надсилає своїх чисток відбивати чесно награбовану здобич у простих бандитів? Скористайтеся кодом відгуку. А, в принципі, можна було і не запам'ятовувати. Бос, ти в порядку? Гебріел, ти чуєш мене? Шо ти, пацюк? На тобі. Красиво, і ще раз. Ну, блядь, як так стріляти можна? А що він за ним ховається? Відвали. Вбивайте, вбивайте його, давай. Так, все наче.
повернутися до батька. Якого батьку? Батьку, батьку. Термінал. Потрібен термінал. Цікаво. Давайте тоді термінал. Ох ти ж! А, він забрав цього, все, зрозумів. Окей. Він просто його забрав з собою. Так, давайте дужки мої, де? Чи вони тут взагалі є? Ось ось є. Так, нормально, відновлено. Виключено варіантик. Хто тут ще є? Ось одушки. Ще один варіантик. Тут немає. Ось. Нормально, це не дужки, але теж мені підходить, в принципі. Так. А наче і все. Оп. Оп. Да, давайте оце. Нуль варіантів. І навіщо я це весь час робив? Це по старій схемі. Ого! 6 подібностей? 5 і 6, так, перше. І друге, Re. Підходить, потім GN, ING. Закінчується на ING, починається на Re. Вибачте за мою англійську. Тоді... А мені аж цікаво стало тоді. Що тоді? Де дужки? Зараз подивимося. Поки що тоді не скіпаємо. Немає взагалі? Цікаво. Ось одушки. Ось о є маленькі, є великі. Мені треба відновити спроби. Якщо не відновлю спроби, то все. Можна закінчувати. Я дві дужки знайшов. Серйозно, і все? Все, не дасться мені цей сейф. Так, давайте що тут? Де вони? Цього залутало, а де тут ще один був? Так, хоча б скриньку. Ага. Скринька. Скринька пуста. І що я тоді сюди приперся? Тоді відчиняємо все ж таки скриньку цю. Референкейш. Так. Не підходить. О. Навіть нічого робити більше не треба. Ніякі дужки шукати. Так, що тут знайшли? Імпульсна... Оце ви серйозно? Це заради цього? Я це все робив? Ви що? Взагалі знахабніли чи що? Куди мені треба? Що воно мені показує? Мені донизу чи що? Яке в мене завдання? Повернутися до батька. Давайте повернемось. Інститут, так. Цікаво. Ситуація в мене виходить. Боже, це так по очам б'є, боже, жах. О, чуєш, залізяко? Давай набої в тебе куплю. Давай набої в тебе треба купити. Треба купити в тебе набої. Окей. Тільки батареї тоді купимо. Шкода, що в нього немає інших калібрів. Взагалі в нього ніяких калібрів, по суті, немає. Так, батько, радий твоєму безпечному поверненню. Розумію, що справа була не з легких, але тобі треба було особисто побачити, наскільки може бути небезпечний син, що втік.
Добре, що все скінчилось. Гебріел і його банда були просто покидьками. Вони вбивали заради наживи. Добре, що ми... Жертвам Габріела ми вже нічим допомогти не можемо, але тепер ми принаймні знаємо, що більше він нікого не покалічить. Але досить про це. Твоє завдання виконане. Син благополучно повернувся до нас. Ви з X6 все зробили якнайкраще. Молодці. Поки тебе не було, я підготував для тебе особисте приміщення. Там є все необхідне для життя, але ще запас зброї та екіпірування. Можеш там все оглянути. Думаю, тобі сподобається. Підімо, подивимося на мою кімнатку. Де вона? Вона десь от там, з іншого боку, я так зрозумів. Просто з іншого боку. Ну, швидко пробілись. Вона отут. Окей, все зрозумів. О, тебе можна? Чуєш? Лоуренс. Лоуренс. Отак. Краще ще раз на мене подивись. Отак якось, дякую. Просто тобі дуже сильно дякую, друже. Так, цікаво, це теж моя кімната чи ні? Ні, це, схоже, не моя кімната. Моя оце, да? А, моя ще вище. Так, цигарки забираємо. Палити не треба тут, га? Ви де знаходитеся? В інституті. Це позабирав них. А що вони палять в інституті? Навчатися треба. О! Ваша нова кімната тут, сер. Вітаю, дякую. Як вони всі палять, га? Стільки... Все воно... Так, давайте подивимося, що в мене тут. Теж пачка сигарок, халат інституту, дякую, не треба. Батько хотів поговорити з вами, коли ви закінчите, сер. Знову поговорити. Комбінезон. Що за комбінезон? Все зрозумів. О, шавка. Карабін не треба, інститут, стимулятори, дякую, батарея, дякую. Просто сів на унітаз. Все. Нічого не відбувається. Можу почекати декілька годин на унітазі, називається. А душом користуватися можу? Щось типу вода поліється, ні? Ні, не працює, коротше. Води немає, схоже. Що я бігаю туди-сюди? Ви задовбали мене, га? Батько тепер хоче зі мною поговорити. Я що, повинен бігати туди-сюди? Просто подивився, забрав декілька стимуляторів. Да-да, батько ваш геній, геній просто. Батько наш Бандера, Україна мати. Вибачте, співати це, ну, не моє, але я спробував. Бігаю, чесно, туди-сюди бігаю. То до батька, то від батька. А, привіт, тату. Відповідай мені на таке запитання. Що ти робитимеш, якщо тебе щось крадуть? Опа. Він, схоже, дізнався щось. Що вас вкрало? Викрадення власності інституту. Подія надзвичайна. Ми не можемо залишити подібне без уваги. Групування, що назвали себе підземка, заволоділо декількома синтами. Ці синти зникли з інституту нещодавно. Поза всяким сумнівом, члени підземки мають намір звільнити цих синтів, адже вони схиблені на ідеї, що синти – розумні істоти. Тобі вже доводилося стикатися з підземкою, так що тобі знайомі ці люди. Вони хочуть якнайкраще. Думаю, що роблять вони все так. Думаю, в Люберталі ти мав шанс переконатися, до чого призводять такі моменти. Зазвичай, вони не завдають нам особливого клопоту, але останнім часом їх активність значно збільшується. Я боюся, що ми опинилися в дуже скрутному положенні. Нам треба повернути їх сюди. Ай, начебто не так складно, сподіваюся, що так. Вкрай важливо закінчити з цим швидше, поки підземка не зрозуміла, що ми їх знайшли. І ще, братерство Сталі, теж не повинно нічого знати про синтів, інакше це завдання сильно ускладниться.
Запевняю тебе, що успішне завершення цієї операції принесе великі дивіденди. Поблизу банкера Ріла на тебе чекатиме мисливець. Знайди його, перш ніж приступити до завдання. Проінформувати підземку. Підземку і братерство Сталі. Братерство Сталі я не хочу інформувати. Я якось не хочу проходити за братерство Сталі. Банкер Гейл. А чи треба повідомляти підземця? Що я їм скажу? Що я в них синтів стирю назад? Бо мій син, батько мій... сказав мені так зробити. Я такий гаразд, батю. Сину, батько. Ей, ти. Що? Я питаю, ти з караванників чи з рейдерів? Ну. Я одинак. Одинак, значить. Ну гаразд, заходь, тільки не думай тут стріляти. Ринок відкрито. Можеш торгувати, скільки душа забажає. Так я тут і так до цього був. Що ви мені одне і те саме розповідаєте? Мені треба... А куди мені треба? Мені треба нашого молодого чоловічка зустріти і з ним піти, правильно? А я сам поперся. Ну нічого. І я на вас чекав. Так, у черзі на автомийці довелося кілька годин простирчати. Вкрай жалюгідна спроба пожартувати. Наші цілі всередині. Це 4 синти під охорону. Боже, воно так швидко... Знайти синтів-утікачів. Боже! Братерство! А, це підземка. А тут ще і братерство. Боже, жах який. Як мені відчинити? Тут було відчинено. Набоїв в мене більше не стало, чуєте? Всі гасяться. А я по типу за всіх, ну. По типу я просто, знаєте, я в кожну фракцію вступив, але я такий по типу... Пані та панове, я, ну, нікого нічого не знаю, ти за кого? Боєць підземки з черепком ще. А я не знаю, як туди зайти тепер. Можливо, вони зачинилися через те, що всі почали стріляти, правильно? Тихо, в мене тільки не влучить. О! Тихо. Приєднуйтесь до підземки. Та ми з Пайпер тут ходимо, такі там всі гасяться, стріляються, ви такі, та ви тут... Я пройду мені туди, будь ласка, на риночок мені треба зайти. Забрати там моїх нових друзів. Тут вже хтось гаситься теж. Сигарки можна забрати. Так, F5. Тут в таких місцях, мені здається, дуже багато мін буде. Цікаво, з ким вони гасяться? Хто з ким гаситься? Турель. Боєць підземки. З братерством Сталі і з інститутом. Це, коротше, здається, той самий момент, коли ми вирішуємо, за кого ми будемо грати. Ну, за яку фракцію. Ед Вікторія. Нічого в них такого. Ого. А. Своїх лутаю. Ну, мені якось, чесно кажучи. Так, не стріляй. Я свій, ти пам'ятаєш? Я ж вам допомагав. А ну, вбийте його. Це ж щеребком. Так, тут вже хтось підірвався. Свої. А чого ти в мене стріляєш?
А ти теж в мене стріляєш? Ні. В мене тільки чомусь турельки стріляють. Чому? Чуєш, залізяка? Так, тихо, тихо. Ні, ну бачите, вони зелені, значить все нормально. То чомусь турельки, схоже, вони з якоїсь іншої фракції. Взагалі ні за кого вони схожі. Там можна, в принципі, було полутатися. Знаєте, що мені треба ще зробити? Я ж знайшов оцей дробовик. Мені треба його поставити краще. Що тут у вас? Там гасяться всі, ви тут стоїте. Ходімо, треба з вами йти кудись. Зараз ми вас звідси виведемо. Мені треба тільки оце забрати. Я не знаю, яким чином ми звідси тікати будемо. О боже, це ми... А, телепортуватися. Ми тебе шукали. У мене є гроші, я вам все віддам. Коротше, на кожного юзаємо свій код. Я не знаю, наскільки це правильно, але мені здається, синті випускати... От як вільне плавання, так би мовити, як це робить підземка, ну, не дуже гарно. Їх можуть просто використовувати. Хоча і людей можна використовувати, чесно кажучи. Давай телепортуємося. Якесь легке завдання, чесно кажучи. Але це все через те, що ми просто... А чо недоступно? А як? Зачекай. Ти телепортуватись можеш, а я ні. Ну, побігли назад. А це все... О, ну тоді залутаємося тут, чуєте? Так, куди мені? О, вітаю. Коротше, там синтів стирили, ви навіть не повірите. Взагалі, обнулили та ще й стирили. Всіх чотирьох. Можете йти додому, хлопці. Хтось їм допоміг? Ать не знаю, хто, яким чином. А підземка, чуєте? Вони такі круті, що вони виграли в цій битві. Синтів набили, чуєте? Оце вони молодці. Можна залутати синтів? Вітаю! Вітаю! З перемогою! Правда, вас стрілили цих синтів. Опа! Гатлінг лазер, жетон братерства, голова. А в мене який? А я не пам'ятаю, давайте заберемо. Заберемо, я не можу вже бігати. А в мене щось треба на силу. Треба щось на силу просто з'їсти. Допомога. Що там сила? Бафаут. Де я бігаю тепер? Жетон братерства сталь. Давайте я його заберу. Броньоване пальто підземки. Вау. Я таки не бачив. А тут теж? Да. Кого тут ще розполовинило? О, там ще хтось був. Шкода їх всіх, чесно кажучи. Ну, цього не дуже, з братерства. Ну, тільки через те, що він мені броньку підігнав, по суті. Я не впевнений, тільки в мене, можливо, така сама є. Але навіть якщо в мене така сама є, то... Ну, дві броньки краще, ніж одна. Логічно, логічно. Цікаве завдання. Я не знаю, мені воно сподобалось. Я просто бігав, з людьми розмовляв. От бачите, якщо не допомагати, то підземка, значить, сильна. Можливо, правда, синти були якогось там першого-другого рівня. Але все одно. Але все одно. В братерство сталі щось там взагалі там. Декілька людей було, я так зрозумів, і їх розвалило зразу. Так, я можу тут тирити? А ні, все одно нічого не можу тирити, дивно. Ще є старий. Це ж агент підземки, правильно? Ще є тут трупи. Да. Єдиний плюс, що я можу тут полутатися тепер. Прям дуже смачно.
Так, що в тебе? Броня. Просто дикого гуля, ну, так, просто за компанію гепнули. Окей, квест мені сподобався, ставлю 5 з плюсом. Із 5. Цікаво вийшло. Я такого не очікував. Ну, мені здається, а якщо я от почав би стріляти, мені здається, інші б організації такі, типу, ти що, нас кинув? А, у руїнах інституту. А, це на горі, це не в інституті, а на... Цікаво. А це батько вийшов назовні? Серйозно? Вау! А тут орки були. Я пам'ятаю, тут було багато орків. А треба, знаєте, що робити? Зачекайте. Треба йти до Sanctuary, треба все викинути, бо в мене зараз перевантаж буде. Ментати ці спадуть і все, я і бігати не зможу. Цікаво, батько реально, схоже, вийшов назовні. Все, бафаут спав, бачите, я вже тут йти не можу. Так, це залишаю, міни залишаю. Гатлінг лазер викину поки що. Цей дробовик викину. Товстуна викину. Теж не треба мені, дякую. Так, братерство сталі, викидай. Щось воно перекрутилось, я, схоже, викинув не те, що треба. Давайте я подивлюсь на себе. Що в мене немає? Ні, ноги на місці. Наче все. Значить, нічого я зайвого не викинув. Так, тепер одяг, допомога, різне, брухт. Зараз швиденько брухт викину. Треба допомогу просортувати. Зараз ми там спечемо собі, що треба, що не треба. Взагалі там, може мені і пекти нема чого. Оце, можете мені повідомити в коментарях? Чи якщо я їх викину, в мене будуть ці бафи чи ні? От я їх викидаю в майстерню. В мене воно залишиться в бафах? Зараз, секундочку. Так, щось можу приготувати. Давайте знайдемо. Цікаво, що? Шашлик із ігуани. І все. Так. О, воно все згоріло. Треба буде розібрати тоді. Ходімо до батька. У руїнах інституту. Там орки були. Там були орки. Їх було дуже-дуже багато. Тих орків. О. Повітряна тривога. Треба йдіть у безпечне місце, якщо у вас також повітряна тривога. Не знаю, я щось зможу зараз зробити тим оркам? І ні? Їх там дуже багато. Це як мінімум. Ну було. Було до цього. Треба десь... Десь оттуди. Так, тут був вихід, я пам'ятаю, я виходив сюдою. Да, ось он. Ось о. Турки були, зараз тут нікого немає. Що, інститут їх підчистив? Давайте, завантажуйте. Завантажуйте трішки швидше, будь ласка. На мене батько чекає, а він вперше за 60 років назовні вийшов. Так, де він? Оно він стоїть. Ну, а я, як батько, в принципі? Син. Сину. Сину. Син, ти знаєш, за все своє життя я так і не бував за межами інституту. З того самого моменту, як мене принесли сюди, не було приводу.
Але тепер я бачу, все це лише підтверджує істину, яка була мені відома вже давно. Співдружність мертва. Майбутнє не за його мешканцями. Остання надія людства під землею. Я не впевнений в цьому. Насправді все не так погано. Якось пораються, можливо. Але якою ціною? Я стою тут і розумію, як мені пощастило, що я не був приречений на виживання у цій пустці. Я знаю, що ти думаєш, що тоді у сховищі мене викрали, але насправді інститут врятував мене. Врятував нас обох, по суті. Я був запасний варіант. Ну, схоже на те. Келлог назвав мене запасним варіантом, так? Ну, він мав рацію. Я був ідеальним кандидатом, немовля з довоєнної ДНК. Але якби щось пішло не так, якби я загинув... Загалом в інституті вирішили, що потрібен запасний план. Ще одна людина з довоєнної ДНК, бажано схожа на мою. А матір, що, не підходила? Зрозуміло, що на роль другого донора найкраще годилися мої батьки, тому тебе лишили у найбезпечному місці, у сховищі. Маю визнати, що коли я наказав випустити тебе зі сховища 111, то не очікував, що тобі вдасться вижити в цьому світі. А ти хотів, щоб я помер? І не просто вижити, а відшукати мене, проникнути в інститут. Вражаюче. Значить, це ти мене випустив? Так, це було моє рішення. Ну, тримати тебе у сховищі сенсу вже не було, тож я просто хотів подивитися, що вийде. А, я для тебе іграшка така, да, була. Провести експеримент, так би мовити. Я ж гадки не мав, що ти за людина. Чи зіпсує тебе співдружність, як вона зіпсувала всіх цих людей, і взагалі, чи вдасться тобі вижити? Можливо, найцікавіше мені було те, чи ти спробуєш відшукати мене через стільки років. Тепер я знаю відповідь. Воно було варте того. Просто експеримент. Жалюгідне видовище. Я досі люблю тебе. Шон, я хочу, щоб ти знав. Я все ще люблю тебе. Та я бачу. Це вражає. Блядь, серйозно? Та я бачу? Ця операція в Бункер Гілі – лише початок. На нас чекають великі справи. Синти повернулися додому. Тепер їм доведеться пройти переналаштування. Дякую за роботу. Сподіваюся, тобі не доводилося наражати на небезпеку себе. Воно було того варте. Ризик є завжди. Я радий, що ти так думаєш. Підземка, звичайно, і далі турбуватиме на нас, але ми ще розберемося з ними. Щодо тебе, випробування пройдене, як кажучи, хороша робота. Будь ласка, візьми це на знак моєї подяки. Що там? 500 кришок? Серйозно, думаю, тобі потрібно активніше брати участь. Приходь до мене, зараз триває засідання директорату. Потрібна твоя присутність, і я чекаю. Серйозно? Я очікував якусь зброю. 500 кришок дав мені, і все, виявляєте? 500 кришок. Ти, блядь, дурний взагалі? Ти батько? Ти син? І ні? Я ображений. Я дуже сильно ображений. Що я можу вкачати? Давайте подивимося. Що я можу вкачати? Чи залишити один поінт? Залишаю один поінт. На щось пізніше вкачаю. Що треба буде, то і вкачаю потім. В мене вже поінт буде. Так, ну треба йти до інституту тоді. Поговоримо, там засідання для нас. Оу, ти як воно по очам б'є? Ну реально. Як добре, що ви повернули цього синта. Що ти, голова? Скільки в мене набоїв? Хотів подивитися, скільки набоїв. Давайте ще купимо, окей. Я в нього не купив, да? Я скасував нагоду, я не те натиснув. На тобі, по голові. Цікаво, він би загрився, якщо б я його серйозно вдарив би. Скасувати угоду, що? Скасувати. Так, підтвердити, все. Відваліть.
Відваліть від... Ой, я стимулятор використав. Так, отут набої. Отут набої. Потім. Тут трішки прикупились, нарешті, нарешті. Тут що в мене? Нормально. І мій пістолетик. А мені ще вище треба. Що вони мені? Яке завдання дадуть цього разу? Запис директора. Good, we're all here. I think it's time we begin. Сер, прошу вибачити мене. Що він взагалі тут робить? Ти ж, ми повернулися до цього трохи пізніше. Поки що, так, як вам відомо, рівень заворушення у співдружності продовжує зростати, адже ви підготували звіт. Всі відділи інституту в повній безпеці, за винятком одного випадку порушення периметру. В іншому все в повному порядку. Доктор Айо веде спостереження за тим. А так, спостерігачі поки що не зафіксували нових загроз. Ми, як і раніше, ведемо спостереження за Port Independence. Там останнім часом жвавіше, ніж міжнародний аеропорт Бостона, все, що зайняте братерством Сталі, його члени помічені, і в інших містах. За даними розвитку, загрозу з боку підземки ще залишається, причому її агенти дуже круті, агенти БРК. Так, дуже добре, дякую. Найближчим часом забезпечення безпеки – наше основне завдання. Як просувається третя фаза? Сер, ви впевнені, що зараз підходящий час обговорювати це, враховуючи присутність сторонніх? Хто сторонній? Ви що? Ах, так? Правильно, тобі щось відомо про третю фазу? Ні, мені нічого не відомо. Цей проект дуже важливий для нас. Як у тебе, напевно, була можливість переконатися у співдружності енергії, дуже цінний ресурс. Я зараз не об абстрактній соціальній концепції, а про цілком конкретну фізичну енергію, без якої не працюють двигуни. З кожним новим науковим проривом потреби інституту в енергії зростають. Протягом багатьох років ми йшли на великі компроміси заради прогресу. А про які конкретно компроміси йде мова? Іноді нам доводилось використовувати енергостаткування на поверхні. Це великий ризик, можна втратити і персонал, і так далі. Третя фаза – це проекти запуску ядерного реактора, який забезпечить енергію весь інститут на найближчі майбутнє. Відтепер ми не виживатимемо, а процвітатимемо. Реактор, серйозно, реактор? Ну окей, це важливо. Це надто м'яко сказано. Тобто реактор майже готовий, але нещодавні випробування показали, що перед пуском нам потрібно зробити ще дещо. Це і є третя фаза. І тут нам допоможе... Сер, так, доктор Айо, раніше нас за наземні операції відповідав Кайлок, чи не так? Ну, його більше з нами немає. Я не те, щоб хочу наразити на небезпеку рідного батька, але він показав, що не розгубився. Так, але це не обговорюється. У нас лишилося ще одне питання. Не знаю, чи підходящий час. Так, доктор Холдер, найкраще. Як вам відомо, останнім часом я проходив курс терапії у лікаря Фолькерта. Перепрошую, мені не легко говорити про це. Загалом нічого не допомогло, усі експериментальні курси лікування себе не виправдали. Помирає, коротше, сину мій. Мені дуже шкода, але я вмираю. Ви жартуєте? Заспокойтесь, будь ласка. Мені дуже шкода, я хотів би повідомити вас про це інакше, але у нас спливає час. А я, по суті, встронив свого конкурента, тобто Келога. І зайняв його робоче місце. Так. Не може бути, щоб тобі не можна допомогти. Зараз важливо одне – зробити все, щоб інститут міг продовжити роботу. Все буде гаразд, я тебе запевняю. Ми поговоримо про це пізніше. Нині на кону майбутнє інституту. Без сильного лідера інституту розвалиться. Директор має керувати інститутом, маючи на увазі інтереси людства. Тому мене на посаді замінить мій батько. О боже, ви жартуєте. Дійсно, здається, це найкращий вибір. Яким міркуванням ви керувалися? Адже він не один з нас, він навіть не вчений. Я не зважатиму на ваш тон і просто скажу так. Вчених в інституті купа, але йому потрібен лідер. Я вважаю, що мій батько показав себе в цій якості з найкращого боку. На цьому нашу нараду закінчено. Всім дякую. Круто, круто, що сказати, я тепер тут головний, але вони мені не дуже довіряють. Шуруйте звідси.
А з батьком ми поговоримо вже у наступній серії. Я дякую вам, що дивились, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А всі посилання є в описі до цього відео. З вами був Агроша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.